В ЄС хочуть ввести квоти на виробництво електромобілів. Єврокомісія вивчає можливість введення для концернів з 2025 року обов'язкових квот на випуск і збут електромобілів і транспортних засобів з низьким рівнем викиду шкідливих речовин. Про це в понеділок повідомила німецька газета Handelsblatt з посиланням на джерела в ЄС. Пише Тасс. Таким чином, Єврокомісія має намір прискорити процес відходу від використання в автомобілях традиційних двигунів внутрішнього згоряння. До кінця року планується представити пакет заходів з розвитку ощадливої кліматмобільності. До них, можливо, будуть відноситися квоти з мінімального числа електромобілів, які повинні будуть виробляти і збувати автоконцерни. І більш суворі норми щодо викидів шкідливих речовин. Асоціація автовиробників Німеччини ВДА висловила стурбованість з приводу звістки про єс і плановані квоти. В організації заявили, що такі нововведення помилкові, за словами представників ВДА, продаж електрокарів залежить від низки факторів. Однак на багато з них навіть самі виробники не завжди можуть вплинути. Влада Німеччини і автомобільні компанії зараз намагаються знайти шляхи виходу з низки скандалів, пов'язаних з маніпуляціями з показниками викидів шкідливих речовин у дизельних авто, в яких було викрито ряд виробників Німеччини. Раніше стало відомо про те, що більше половини опитаних жителів Німеччини, 53. Перестали довіряти німецьким автомобілебудівникам за матеріалами сайту Ньюс Граком.